Черговий випадок телефонного шахрайства на Житомирщині, однак цього разу доволі непрофесійно проявила себе міліція. Місцевій пенсіонерці позвонили посеред ночі і повідомили, що син побився і його слід викупити в міліції. Жінка зібрала все, що мала, і віддала, а вже на ранок дізналася, що її ошукали. У відділку людині начебто порадили заяву не писати, щоб самій не відповідати за спробу підкупу міліції. Чи дійсно все було саме так, тепер перевірятиме прокуратура. Розу Жеманову розбудили телефонним дзвінком посеред ночі. Незнайомий голос повідомив жінці, що її син у столичному міліцейському відділку і терміново потрібні гроші на його звільнення. Міжгородній телефон. Я беру трубку і мені одразу говорять: ваш син в міліції, він ізбив чим-то молодого чоловіка, у нього травма, отець вже приїхав і... Чтоб не заводить дело, на это он просит на лечение $1000. Син пенсіонерки і справді того дня був у Києві. Материнські почуття взяли гору над здоровим глуздом, то жінка зібрала усі гроші, які заощаджувала на лікування. За відкупними приїхав автомобіль таксі. І він, видно, вже там стояла машина. Вона під'їхала медленно, стала так, що я ось здесь вот тільки могла встати. Нос вот здесь вот, номера я не видела, ни здесь. А тем более, я передала деньги, и он сказал, говорит, он как сказал, я от Сергея Николаевича. Забрал деньги, а теперь можете идти, вам перезвонят. Я повернулась, он стоял еще. Кто-то из своих, это точно наводка. Потому что знали, что меня нету дома, знали домашний телефон и знали адрес, просто уточнили подъезд, когда была передача денег. Жінка намагалася додзвонитися до сина, але виклики йшли із перешкодами. Люди підозрюють, що сигнал могли спеціально глушити. Можливо, навіть той самий таксист. Три пропущених визови. Ну, один я можу не услышати, я сплю. Ну, второй, ну, три дзвінка підряд. Тим більше, як мама об'ясняє, вона говорить, йде дзвінок і помехи починаються. Про те, що із її сином усе гаразд, жінка дізналася тільки на ранок і одразу пішла до міліції. Але писати заяву не наважилася, бо черговий правоохоронець нібито налякав пенсіонерку криміналом проти неї ж самої за хабар. Я говорю, так і так. Сьогодні мене обворовали, можна вважати. А, ну, об'яснила йому все це, а він і сказав, так це ж, говорить, взятничество, ну, хабарство. Ви знаєте, я розтерялась, думаю, ну от, то одно, а тепер ще і мене туди ж привлекуть. Я поворачуюсь і ухожу. Тільки після консультації з юристами жінка вдруге пішла до міліції. За її повідомленням, там відкрили кримінальне провадження про шахрайство. Працівником міліції було відібрано у жінки пояснення по даному факту, та ці відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 190 «Шахрайство». Наразі проводяться всі необхідні слідчі дії для встановлення та затримання особи, яка обдурила жінку. Потерпіла розповідає, що могла б допомогти міліції хоча б створити фоторобот таксиста, бо добре його запам'ятала. Але у відділку її про це ніхто не запитує. Тим часом правоохоронці запевняють, що проводять усі необхідні слідчі дії. А інформацію щодо залякування пенсіонерки черговим перевіряють. Можливо, жінка не так зрозуміла оперативного чергового, тому що з його слів він відразу направив до слідчого, який слідчий мав у неї відібрати заяву з даного факту. Правозахисники наполягають людям, які стали жертвами подібного телефонного шахрайства, ніяке покарання за хабар не загрожує. Відтак вони сміливо можуть, більш того, навіть повинні звертатися до міліції. Не грозит, если даже это взятка, если предположить, что взятка. Почему? Потому что в данном случае имеет место вымогательство, фактически. То есть взятку вымогали. И человек от безысходности может дать те деньги, которые у него вымогают. Это не является, то есть оно не имеет состава злочина. Син пенсіонерки також вважає себе потерпілим і так звернувся із заявою і до прокуратури. Чоловік сподівається, що злочинців та їхніх можливих подільників затримують та покарають, а глядачі, почувши цю історію, будуть обачнішими і не такими довірливими. Якщо всі ми будемо мовчати і не звертатися в міліцію, і також в громадськості, і в телевізії, в тому числі, воно так і далі буде продовжуватися. Учитывая то, что это уже не первый случай, показывали и по телевизору, и в газетах писали, все равно оно работает, потому что работает на родительских чувствах.